У професійно-технічної освіти велике майбутнє. Це укотре довели на 20-му фестивалі робітничих професій у Луцьку. Заклади професійної освіти Волині презентували себе, показали майстер-класи та продавали вироби, зроблені власноруч. На фестивалі побували і наші колеги. Андрій навчається на кухара-кондитера у Луцькому вищому професійному училищі. На фестивалі робітничих професій у центрі Луцька він разом із одногрупниками презентує свої вироби. А ще студенти вишу провели майстер-клас із оздоблення імбирних пряників. А чому саме таку професію обрали? Подобалась з дитинства. Подобається ця професія, подобається навчання. Кондитерка більше до душі, тому саме розпис імбирного печива подобається. Розписувати його не важко. Розписування імбирного печива – це дуже весело, захоплююче. А от Евеліна навчається на дизайнера інтер'єру. В майбутньому хоче працювати за професією і креативно облаштовувати оселі. Я йшла, бо я хотіла робити інтер'єр, бо я вдома також люблю це робити, переставляти меблі. Мені сподобалося це малювати, так само креслення мені дуже подобається, в комп'ютері так само працювати подобається. То зараз ми вивчили вже проєктування, плани вивчили, як робити. На Волині 18 закладів професійно-технічної освіти, які щороку дають області понад 4 тисячі фахових випускників. Голова Волинської обласної ради Григорій Недопад запевнив, область готова опікуватись цими закладами освіти та повністю їх підтримувати. Президент анонсував, що до кінця року заклади професійно-технічної освіти перейдуть на місцевий рівень і на обласний, ті, які їх фінансують. Зрештою, ми вже готуємося до того, щоб все ж таки на наступний рік державне замовлення, регіональне замовлення були відрегульовані, щоб дійсно були додаткові і професії, і був, напевно, більш якісний підхід до нашого регіонального замовлення. Найближчим часом ми вже почнемо попрацювати, але хотілося б найшвидше, щоб ми могли подивитися, яке майне, в якому стані, на що треба виділяти кошти. На театральному майдані – різнобарвний ярмарок того, що виготовили майбутні представники робітничих професій. Лучани охоче купували вироби, зроблені студентами волинських закладів професійної освіти. Різноманітні смаколики та напої, одяг та товари для дому обрати було з чого. Серед волинських студентів закладів професійно-технічної освіти багато талантів. Зокрема, ми вже розповідали про Іллю Стрілецького, студента Луцького ВПУ будівництва та архітектури. Хлопець переміг у всеукраїнському онлайн-конкурсі фахової майстерності професії штукатур. І таких здібних студентів чимало. Тож професійно-технічна освіта дасть Волині ще не один привід для гордощів. Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.